Добрий день, ви на каналі «В'яжемо за вечір», мене звуть Ольга. І сьогодні, як і обіцяла, такий новорічний гномик в скандинавському стилі, але він в кольорах, ці гномики в мене патріотичні, в кольорах нашого прапору. Один у нас з мелітопольською черешнею, а другий з кавунчиком херсонським. В'яжеться цей гном швидко, достатньо легко, в принципі справиться уважний новачок. І дійсно ви зможете з такого гномика зв'язати за один вечір. Це дуже швидко, ви в цьому переконаєтесь. Пряжі сюди йде дуже мало. Якщо він у вас буде одного кольору, це ну, приблизно десь пів моточка ярнар джинс. Десь так. Потім ми ще використовуємо таку звичайну пластикову кришечку для донишка. Вирізаємо донишка з нього. З картону я не вирізаю, бо іграшку потім потрібно буде прати і картон буде розмокати. Ці деталі я не описую в цьому відео. В мене є відео, де я в'яжу і таку черешинку, і такий кавунчик. Я залишу в описі, ви зможете перейти і зв'язати, якщо вам хочеться такого декору для своїх гномиків. І почнемо. Гномик, якого я вам покажу, буде в традиційних кольорах. Починаємо в'язати з ручки. Кінчик ручки тут у мене біленький, у мене зараз буде червоний, а потім продовжимо зеленим. В кільце амігурумі. Набираємо 6 стопчиків без накиду. Два. Три. Чотири. П'ять, шість. Стягнули кільце. В наступному рядочку прибавочка через один стовпчик. В першу петельку. Стовпчик без накиду. В другу петельку. Прибавочка. Два стовпчики без накиду. Один. І сюди ж другий. І так три рази. Один стовпчик, одна прибавка. Прибавка. Третій стовпчик. І третя прибавка. В кінці рядочку у нас вийшло 9 стовпчиків. Тепер ми прив'язуємо, робимо, затягуємо добре вже дірочку нашу. І робимо відміточку маркером і прив'язуємо 2 рядочки по 9 стовпчиків без накиду. Просто під кожну петельку по одному стовпчику. Прив'язали 2 стовпчика червоним, і тепер ми ще 2 рядочки червоним, і тепер ще 6 рядочків вже зеленим кольором. Готуємо на зеленому повітряну петельку, обертаємо навкруги пальця. Ось таку повітряну петельку. Зараз будемо змінювати колір. Ось так прив'язуємо робочу ниточку, 2 ниточки попереднього кольору на гачку і закінчуємо цією повітряною петелькою. Ось так. Все. Тепер продовжуємо також по 9 стовпчиків без накиду в рядку, ще 6 рядочків. І зустрінемось. Дов'язали, у нас вийшла така ручка, і ми її ось так 4 стовпчиками без накиду, якби ну, пополам зв'язуємо. Один,
підхоплюємо та, що до нас ближча петелька, і та, що від нас. Два. Три. І чотири. Все. Одна наша ручка готова. Ниточку обрізаємо, ховаємо всередину іграшки. Робимо ще одну таку. Носик так само. В кільце, початок кільце амігуруємо. Набираємо 6 стовпчиків без накиду. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Стягуємо кільце. І робимо під кожну петельку по прибавочці. По два стовпчика без накиду. І під цю ж петельку прибавочка. Друга. Третя прибавочка. Четверта. П'ята. Шоста. Стягуємо. І тепер ще один рядочок з прибавочками через один стовпчик. Один стовпчик без накиду, одна прибавочка. І так до кінця рядочку. У нас вийшло 18 стовпчиків. І тепер ми два рядочки прив'язуємо по 18 стовпчиків. Зробила відміточку. І два рядочки під кожну петельку по одному стовпчику. Тепер ми нашого носика закриваємо убавочками і додамо трохи холофайберу, щоб він був такий пухкенький. Убавочки у нас через один стовпчик. Один стовпчик прив'язуємо, потім робимо убавочку. Підхоплюємо дві передні полупетельки у двох петелек. Протягуємо крізь них робочу ниточку і завершуємо стовпчик без накиду. Знов тепер просто стовпчик і убавочка. І так до кінця рядочку 6 разів. Один стовпчик, одна убавка. Тепер наповнюємо трошки холофайбером, зовсім трошки, і робимо 6 убавочок підряд. Перша убавочка, ще 5. У нас тут залишилось 6 стовпчиків без накиду, і ми також, так як і ручку ми робили, закриваємо стовпчиками без накиду носик. Три стовпчики без накиду. Ось так. Все, ниточку також обрізаємо і ховаємо всередину іграшки. Не іграшки, а детальки. Починаємо в'язати тіло нашого гномика, донишко. В кільце амігурумі. Шість стовпчиків без накиду. Шоста. Підтягуємо і робимо 6 прибавочок під кожну петельку. По 2 стовпчика без накиду. Перша прибавочка.
друга. Третя. Четверта. П'ята. І шоста. Тепер підтягуємо добре, щоб не було дірочки. У нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Тепер ми прибавочку робимо, зараз я залишу схему, щоб не затягувати відео, по схемі. В наступному рядочку ми робимо прибавочки через один стовпчик. Один стовпчик, одна прибавка. В наступному рядочку буде через два стовпчики. Два стовпчики, одна прибавка. І так далі, поки у нас не вийде 42 стовпчики без накиду. Дов'язали до 42 стовпчиків без накиду. Тут у нас 42 стовпчики. Тепер робимо один рядочок за задню стіночку. Підхоплюємо тільки задню стіночку петлі. І в неї прив'язуємо стовпчик без накиду. І так в'яжемо один рядочок, 42 стовпчики без накиду. Прив'язали рядочок за задню стіночку, 42 петлі. Тепер робимо рядочок з прибавочками. Відмітили початок рядочку. Робимо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавочка. Два стовпчика під одну петельку. І так прив'язуємо до кінця рядочку. Прив'язали, знов відмічаємо початок рядочку і робимо прибавочки. У нас вийшло тут зараз 48 петелек. Тепер робимо прибавочки через 7 стовпчиків. Перший стовпчик. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і під цю петельку два стовпчики, прибавочка. Два стовпчики. І так до кінця рядочку. 7 стовпчиків, одна прибавочка. Дов'язали. У нас виходить тут уже початок нашого тіла. Ось такий. Зробила я під оцей кружечок, зробила кружечок з пластикової кришечки. Ось такий. Ми сюди його будемо вставляти. Для того, щоб наш гномик стояв устойчиво на поверхні. Якщо ви будете його ставити, його можна повісити на ялиночку, можна поставити. І тепер будемо в'язати, у нас тут 54 петлі. Ми прив'язуємо 11 рядочків по 54 петлі. Просто під кожну петельку по одному стовпчику без накиду. І так в'яжемо по кругу 11 рядочків. Дов'язали. Тепер робимо убавочки. З'в'язали наші 11 рядочків. Тепер рядочок з убавочками. Убавочку робимо через 7 стовпчиків. Прив'язуємо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І робимо убавочку. Підхоплюємо дві полупетельки. Протягуємо крізь ніс ниточку.
І завершуємо стовпчик без накиду. І далі знов 7 стовпчиків без накиду, одна убавочка. У нас залишиться в кінці рядочку 48 стовпчиків. Залишилось 48 петелек. Тепер у нас убавочки через 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підхоплюємо 2 полупетельки. Протягуємо робочу ниточку. Завершуємо стовпчик без накиду. І так 6 разів до кінця рядочку. 6 стовпчиків, 1 убавочка. І так пров'язали. У нас залишилось 42 петельки, стільки ж, скільки ми тут починали. І тепер ми не наповнюємо поки. Тепер ми в'язуємо наші ручки і носик все в одному рядочку. Притуляємо ручку там, де у нас переход кольору. Ось так. І пров'язуємо 4 стовпчиками без накиду до тіла. Підхоплюємо нашу петельку ручки, петельку, яка на тілі, пров'язуємо як одну і завершуємо. Тепер далі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду до носика. Шість пров'язали носик 3 стовпчиками без накиду. Так само на носику, на тілі. На носику. Тіло наше. Тут носик. І так, пров'язали. Ось такий у нас буде носик. І знов 6 стовпчиків. І друга ручка. Також тут, де переход до тіла. Таким чином, у нас немає пришивних деталей у нашого гномика, окрім декору. Тобто, ось у мене оці дівчинки, я пришила тільки черешні. Все інше, все в'яжеться по ходу. І від'ємні частини, тільки ручка і носик, вони в'язуються. Все, що ви бачите, все інше, все в'язується, нічого не пришивається. Ось такий вже гномик. І дов'язуємо до кінця рядочку.